Стоїмо пліч-опліч з Україною та Путін – кривавий убивця. Світове українство та небайдужі в багатьох країнах вийшли на акції солідарності з Україною та проти російської агресії. Протестували у 13 містах Канади, 3 федеральних землях Німеччини, а також у Сполучених Штатах, Грузії та інших державах Європи, Америки та Азії. Представники української та білоруської громад, а також інші активісти вийшли до стін Європарламенту у Брюсселі з протестом проти російської агресії. На знак солідарності вони тримали синьо-жовті та національні білоруські біло-червоно-білі стяги. В поддержку Украины встаем. Что вас привело? Ну как, сочувствие к людям меня привело, чувство несправедливости абсолютной и полного несогласия с тем, что моя страна творит уже сколько лет. Сотні людей вийшли на площі німецьких Дрездена, Дюссельдорфа та Мюнхена. Організували акції українські громади Німеччини. До них долучились білоруси, грузини та самі німці. Учасники акції нагадали, що внаслідок російської агресії загинуло більше 13 тисяч українців. Люди закликали німецький уряд допомогти Україні оборонною зброєю та усім можливим для стримування російської агресії. Зараз існує велика загроза того, що Росія нападе на Україну, і багато європейських країн та Сполучені Штати об'єднуються, щоб допомогти Україні. Я тут, щоб підтримати Україну. Америка підтримує Україну. Я знаю Україну і був в Україні у 2014 році. У канадському Торонто зібралися біля Генерального консульства Росії. Чимало людей пішли на протест на заклик Конгресу українців Канади. Україна має бути вільна, має бути незалежна, що Росія має вийти з Східної України і вийти з Криму, що Крим – це Україна. Ви, мабуть, бачите ті написи за мною, всі так тут відчуваються, канадці вас підтримують. Прошу вас, далі працюйте, дайте відстояти свої права. Чи ви в Україні, чи ви в Україні, чи ви де-небудь в світі. Прошу вас, обстоїти українську незалежність і бути сильні. І колись Україна знову буде вільна, і Крим буде знову з України. Слава Україні! Сотні іноземців вийшли з міжнародним маршем єдності за Україну у середмісті Києва. Британці, шотландці, німці, ірландці, французи та інші іноземці, які мешкають в Україні, крокували зі своїми національними прапорами від пам'ятника Тарасу Шевченку до Майдану Незалежності. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба подякував усім, хто виходить на вулиці, щоб підтримати Україну на тлі російської загрози, що зростає. Міністр зазначив, що така активність та небайдужість українців та іноземців не лише мотивує іноземні уряди виступати на підтримку нашої держави, а також надихає нас тут, в Україні. Ми бачимо вас із жовто-синіми прапорами в усіх куточках світу. В Європі, Північній Америці, Азії та інших регіонах. Ваша активність та небайдужість не лише мотивує іноземні уряди виступати на підтримку нашої держави. Вона також надихає нас тут, в Україні. Це свідчення, що у такий непростий час весь український народ як один на рідній землі та в далеких світах об'єднаний у спільній боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність України. У закликах до світу твердо стояти пліч-опліч з Україною та стримувати Російську Федерацію від втілення будь-яких агресивних намірів. Я переконаний, що наша єдність, сила та спокій здатні подолати будь-який тиск та погрози держави-агресора.